Всім привіт! Мене звати Олег Грива. Сьогодні я хочу поговорити про 12-й принцип розуму. Наш мозок дивовижний. Він може зібрати велику кількість знань, необхідних для накопичення грошей, як отримати вплив на підвладних інших. Підпишіться на мій канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. Дослідження показали, що будь-який людський мозок є одночасно і приймачем, і передавачем мислених вібрацій. Людський мозок діє у співвідношенні з принципом дії радіо та інших бездротових способів зв'язку. Тому можна стверджувати, що він може уловлювати мислені вібрації, які мозок передає іншій людині. Творче уявлення – це приймач мозку, який ловить думки, генерує мозок інших людей. Цей спосіб розмови між свідомістю і 4 джерелами мислених стимулів. У процесі стимуляції або переходу на вібрації більш високої частоти мозок стає сприятливим до мислених вібрацій зовнішніх джерел, які отримує через ефір. Такий перехід відбувається за допомогою позитивних або негативних емоцій. Емоції завжди збільшують частоту мислених вібрацій. Мозок може передавати іншому мозку тільки вібрації високої частоти. Думка – це енергія, яка має дуже велику частоту вібрацій. Коли думка модифікується за допомогою одної із основних емоцій, її частота підвищується ще більше. Саме такі думки можуть передаватися від одного мозку до іншого. Що таке мозок і які властивості він має? Напишіть, будь ласка, в коментарях своє бачення. Список людських емоцій очолює секс. Ця емоція має максимальну інтенсивність та спонукальних сил. Мозок, який стимулюється сексуальною емоцією, починає генерувати вібрації більш високої частоти, чим при стимуляції іншої емоції або у відсутності будь-якої стимуляції. Сексуальне переобразування підвищує частоту мислених вібрацій до такого ступеню, що творче уявлення стає сильно сприятливих до ідей, витаючих в ефір. З іншої сторони, коли мозок генерує вібрації такої частоти, він не тільки приваблює думки та ідеї, відправлених в ефір мозком інших людей, але і ще закрашує особисті думки відчуття, життєво необхідне для їх використання у підсвідомості. Ви зрозуміли, що принцип передачі є тим самим фактором, який дозволяє закрасити свої думки відчуттям або емоцією і передати їх у підсвідомість. Підсвідомість – це передавач мозку. Підсвідомість передає мислені вібрації Всесвіту. Творче уявлення – це приймач, який ловить мислені вібрації з ефіру. Здібності підсвідомості і творче уявлення є приймачем та передавачем вашої ментальної радіостанції. А тепер давайте повернемось до принципу самонавіювання, адже цей спосіб, який запускає вашу радіостанцію. Робота вашої ментальної радіостанції – процес відносно простий. Вам потрібно запам'ятати всього 3 складові. Зібравшись, використати свою радіостанцію, ви повинні її застосувати. Це підсвідомість, творче уявлення і самонавіювання. Ми вже говорили про стимули, які наводять ці складові у дії. Активація починається з бажань. Було встановлено, що в корі людського мозку міститься від 10 мільярдів до 14 мільярдів нервових клітин. І ми знаємо, клітини ці створюють конкретні конструкції. Конструкції ці не випадкові, вони порядковані. Підведемо підсумки по принципу розуму. Якщо ви стимулюєте мислені хвилі, мозок стає більш сприятливим до думок, виходячи із зовнішніх джерел. Зараз ваші думки і досягнення координуються за допомогою 3 простих принципів. Ваша нова здібність розуміти невловиме допоможе надавати вплив, який не підвладний багатьом іншим. Запам'ятайте 3 складові вашої ментальної радіостанції і обов'язково застосуйте їх. Це підсвідомість, творче уявлення і самонавіювання. Знайте, що величні сили завжди нематеріальні. Ми не розуміємо матеріальні сили і розум полягає в землі, адже саме ця сила забезпечує нас їжею та одягом. Саме їй ми зобов'язані кожним доларом, який лежить в наших гаманцях. У наступних відео ми поговоримо про 13-й принцип – 6-те відчуття.
Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Олег Грива. До наступних відео.